За грантові кошти на Вовчинецьких горах в Івано-Франківську облаштують альпінпарк, станцію обслуговування для велоспільноти та висадять дерева. Івано-Франківська міськрада виграла 218 тисяч євро у грантовому проєкті. Загалом же обласний центр готує 8 проєктів в рамках програм транскордонного співробітництва «Румунія-Україна» 2014-2020. Однак цього недостатньо, кажуть чиновники. Деталі у наступному сюжеті. 85 тисяч євро грантових коштів витратять на облаштування інфраструктури на Вовчинецьких горах. За решту суми проведуть навчання, семінари та консультації. Для отримання цих грошей Івано-Франківський міський бюджет має профінансувати 10% від суми гранту. Ми вибрали три локації, три рази змінювали локації, три рази переписували бюджет. І в цьому році ми отримали новину, що у нас буде фінансування даного проєкту. Проєкт називається «Urban for Dunai», «Дануб», 2,1 мільйони євро. Івано-Франківськ отримує 218 тисяч євро. Це орієнтовно 7 мільйонів гривень. Партнерами в цьому проєкті виступають Любляна, Словенія, Білград, Сербія, Загреб, Хорватія, Відень, Австрія, Будапешт, Угорщина і Клужна-Пока, Румунія. На 20 гектарах облаштують веломістечко, альпінпарк, ольгедовий майданчик та велику відпочинкову зону. Ще 320 тисяч гривень Івано-Франківськ освоїть на навчання чиновників у Любліні. Перейматимуть досвід стратегічного управління. Однак франківські посадовці хочуть більшого результату від грантових проєктів. Шукайте, це добре, що виграли. Ну, ясно, що нам цікавить хардові проєкти, бо то, що ви там семінари, якісь там додатки, ще щось, це воно для 5 людей. Купа грошей йде, а толку ноль. Тобто ми зацікавлені в хардових проєктах. Те, що лишиться, те, що побудується, лишиться. Треба такі шукати проєкти, в основному зосереджувати увагу. А семінари, повчитися і там вивезти молодь за кордон, вона і так виїжджає. Причому чиновники зацікавлені у тих інвестиціях, які розвиватимуть обласний центр. За останні два роки управління інвестиційної політики виконавчого комітету написало 40 проєктів.